Наші юніорки у склади Таркані Маргарити, Бондар Софії і Гілевич Крістіни приймали участь у двох вправах – стрільба з пневматичної гвинтівки з оптичним прицілом по рухомій мішені. Обидві вправи вони впевнено виграли. А в особистому заліку відзначилась Гілевич Крістіна, вона була першою і другою. Тарканій Маргарита двічі була третьою. Успішно виступили і наші юніори. Команда в складі Баблюка Дениса, Красоти Давида і Рабічука Ігоря теж виграли обидві вправи. А в особистому заліку Баблюк Денис був двічі другим. За підсумками року, це вже рік у нас якби спортивно закінчився, то ми маємо більше 100 медалей з чемпіонатів України, 15 медалей маємо з чемпіонату Європи, 4 рекорди Європи, 2 рекорди України.